Вітаю. В ефірі програма «Фронт Бадрака» і нашим гостем сьогодні є Юрій Єханурів, прем'єр-міністр України в 2005-2006 роках та міністр оборони України в 2007-2009 роках. Юрій Іванович, доброго дня. Я дуже радий, що ви знайшли можливість з нами поспілкуватися. Вітаю вас і глядачів. Хотів би почати, безумовно, у нас сьогодні розмова про НАТО. Хотів би почати, знаєте, з чого? От якраз на ваших очах все було, ви були учасником подій цих в 5-10 роках, коли була така перша наша, ну, надзвичайна, я б сказав би, відчайдушна спроба до євроатлантичної інтеграції, до членства в НАТО, і ми отримали, ну, будемо казати так, негативну відповідь. Чи можете ви оцінити ці роки і сказати, що стало причиною, що нам відмовили в ПДЧ? Знаєте, зараз вже трошки легше говорити, ніж тоді. Тоді це сприймалося, знаєте, дуже так, спочатку нервово, можливо, емоційно, те, що нам в Бухаресті відмовили в ПДЧ для України. Але об'єктивно дивитися треба і казати, що суспільство не було готове до того, щоб Україна вступила в НАТО. Спочатку Помаранчевої революції мова йшла про третину населення, яке казало, що, ну, в принципі, можна вступати в НАТО. Коли почалася, Віктор Ющенко, як президент, почав цю таку агітацію, говорити про НАТО, процент дещо збільшився, але мова йшла, ну, максимум 40%. Десь отак. І коли західні країни, члени НАТО, почали зондувати настрої українського керівництва, то нам прямо в очі казали в Брюсселі, що ви ж подивіться, а ви між собою розберіться спочатку в керівництві країни. Бо президент і ви, от як міністр оборони, говорите одне, прем'єр-міністр інше. Ну і потім, наскільки ми знаємо, в парламенті, ну, зовсім інша точка зору, де більшість явно не проголосує за НАТО. А що вже говорити про населення України? І я добре пам'ятаю ці дні, такі, прямо скажемо, такі визначальні для нас в Бухаресті. І дійсно аргументи наші просто не почули. І мова йшла про те, що ви не готові, але ми відкриваємо вам двері. Ви розбирайтеся в себе, готуйте своє суспільство, готуйте своє військо, а головне – вчіться. Вчіться і працюйте, співпрацюйте з нами. А от, до речі, щодо вчіться оцього, цієї тези, от дорікали нам, ну, звісно, і про корупцію казали, що, але найбільше дорікали, що треба армію підігнати під натівський стандарт. От ви, як міністр оборони, що можете сказати про армію тих часів? Наскільки вона була готова інтегруватися, співпрацювати з натівськими арміями? Як вона вчилася тоді? Ну, треба сказати, що дійсно, з 5 по 10 рік співпраця з комітетами НАТО була досить інтенсивною. Ми старалися. У нас з'явилися офіцери і вищого рангу теж, які весь час працювали і приносили, ну, вимоги, і вже, як кажуть, перекладені українською мовою і з нашими можливостями. Треба сказати, що структура Збройних сил почала тільки формуватися. Ну, наприклад, сили спеціальних операцій, там всі, хто займався логістикою і так далі. Це воно, ну, зовсім недавно відносно, там в 4-му, 5-му, 6-му роках все починалося, і тому ми ці прийоми роботи, стандарти НАТО почали впроваджувати. Ну, справа в тому, що самих стандартів НАТО, там їх десь біля тисячі. І якщо так строго підійти, то жодна країна НАТО не виконує їх всіх, але дві третини десь виконує. А ми тоді дійшли десь до, ну, скажімо так, майже до половини в виконанні, формальному виконанні тих вимог, які НАТО. Але далі ми зіткнулися з тим, що питання фінансування. А якраз у нас тут почалися підготовка політичних сил до чергових президентських виборів 2010 року.
І тому боротьба, яка пішла проти президента Ющенка, вона вилилась в те, що парламент і уряд, за подачею уряду, вирішили скоротити фінансування Збройних сил. І ми в 2009 році отримали фінансування на рівні 0,81% від валового внутрішнього продукту України. Це найнижчий показник за всі роки незалежності по сьогоднішній день. Ну, тобто, я перепрошую, тобто ми формально прагнули в НАТО, декларували, а оборонний потенціал ми фактично не могли розвинути. Ніякої такої підготовки не могло бути. І тому залишалося одне на навчання, співпраця, участь в спільних операціях там і тому подібне. В цьому плані Україна досить серйозно працювала. Все, що ми могли зробити без витрат якихось ресурсів і коштів. І тому, ну, так, така була реальна ситуація. Це зараз вже всі розумні, розповідають все, що завгодно. І посилається на те, що, ну, дійсно була демонтована вся основа Збройних сил, всі ці новації, які були, вони були демонтовані, починаючи з 10 по 13 рік. І я вам показував перед нашою передачею про те, що які саме були зроблені кроки. І ви знаєте, це були зроблені кроки ворожі. Я би сказав так, це була команда Москви явна, і президент Янукович, і ті міністри. І я би сказав так, мовчазній згоді, чи якось так, чи при мовчанні НГШ, начальників Генерального штабу, ну і вищого офіцерства, які хотіли просто залишитися на роботі. А чи можна сказати, що з 10-го року, фактично з приходом Віктора Януковича до влади, що фактично Кремль готувався до того, щоб виступити згарбником і Україну приборкати? Я думаю, що вони готувалися, їх завдання було демонтувати, ну скажімо так, основні напрацювання, які були на зустріч країнам НАТО. Тобто, от те, що прийнято в НАТО, воно повинно було бути демонтовано, треба було повернутися назад до тих структур, до прийомів роботи, які були при Радянському Союзі. Це перше. І друге, ви знаєте, у мене є в бібліотеці 6 книжок, які були видані в Росії з 2008 по 2010 рік. А Росія розправляє крилля, Росія брат, встає. Напевно, да? Да, і все таке. От, і ви знаєте, це книги, в яких, ну, в принципі, ну, це були такі антиукраїнські книжки. Тоді це не сприймалося так. Знаєте, коли ти зараз читаєш, там переглядаєш ці речі, то ти бачиш, що вони, ну, не дуже так і це все ховали. Тобто їх мислителі, ті, хто працював на думку російської еліти, вони вже тоді це все закладали. А ми, як виявилося, свою еліту, ну, елітою назвали просто багатих людей, а не людей, які мислять, які мають, ну, нормальну освіту, хоча посади, там, я маю на увазі наукові, там, звання і все, вони купували, у них не було проблем. От, і для того, щоб якось звучати краще. От, і тому це просто наша біда, яка відбулася. Біда в тому, що наш народ повірив еліті Сходу України, повірив Януковичу і його обрали. І це наша велика проблема. Українцям, я тоді казав, ворогів не треба, ми самі себе з'їмо. І ми так і виявилося, що, ну, більш-менш, скажімо, демократичні сили воювали між собою, а в цей час партія регіонів захопила владу і почала демонтувати наше військо. Якщо повернутися до наших вже часів, от зараз, після, ну, майже 8 місяців війни, великомасштабної і багатьох років з 2014 року війни такої низької інтенсивності, як ми кажемо, наскільки, от як ви зараз оцінюєте Збройні Сили і взагалі нашу, те, що тоді завжди казали, взаємосумісність з натівськими? Тема сумісності – це, знаєте, злагодження, сумісність і так далі – це перші
перші слова, які я вивчив, коли прийшов в Міністерство оборони. Тому що це надзвичайно важлива тема. І те, що дуже важливо, щоб різні частини величезної нашої армії могли співпрацювати одне з одною і виконувати завдання командування. Що можу сказати? Ну, по-перше, те, що зараз армія на хорошому рівні, безумовно. Я знову ж таки хотів би звернути увагу на навчання, на те, як ведеться підготовка. Спрацювали ці стандарти НАТО, про які ми говорили, наприклад, значне збільшення ролі сержантів. І цього складу, цей напрямок, я пам'ятаю, як ми відкривали першу школу у Харкові, от, і як ми гордилися тим, що це пішло, почало працювати. Мова йде про те, що сержант повинен, це він управляє, а офіцер – це мозок. Він повинен думати, планувати. І його в першу чергу це робота. А вже безпосередньо з людьми, з солдатами працюють сержанти. І ми зараз вже маємо це. Друга такий напрямок був – це капеланство. Як не дивно, це виявилося теж такою серйозною справою. І зараз капеланство розвинуте. Я цьому теж хочу приділити увагу. Зверніть увагу, десятки тисяч, уже можна говорити, наших військових проходять підготовку за кордоном. Спочатку у нас, а потім, коли почали обстрілювати Яворівський полігон, там інші місця, Десну, то почали вчитися за кордоном. Я не з книжок. Я знаю безпосередньо від тих, хто бере участь у навчанні і хто вчиться там. І повинен сказати, яка серйозна підготовка там ведеться. І я розмовляв там з однією людиною, яка каже, а ми, буває таке, підйом о 6 ранку і 18 годин підряд місимо грязюку. Каже, це крім того, що навчання в залах, там, ну, в смислі, в цьому, в аудиторіях там і тому подібне, то само собою, а це тема злагодження, про яке ви кажете, бойова підтримка там і так далі, тобто вогнева підтримка і так далі. Тобто це величезна робота, яка йде, і йдуть підготовлені люди. І це дуже важливе значення має. Але я розмовляв з нашими військовими, які працюють в нашому Національному університеті оборони імені Черняховського Міністерства оборони України. Повинен сказати, що рівень там дуже серйозний, дуже високий. І зараз вони над чим задумалися. Є в НАТО рівні, називаються L5, level. Перший рівень, другий, третій і так далі. У нас є зараз навчання на четвертому рівні. Тобто це навчання на рівні тих, хто, ну, полковники, які вивчають стратегію і так далі. Тобто в цьому плані ми вже опанували. Ми пішли від першого рівня до четвертого, у нас це є. І тепер там задумалися в університеті про рівень L5. І про це НАТО радить. Ви давайте починайте. Це вже планування операцій, да? Ні, там, це ще складніше. Тема йде про те, що перше, що нас просто здивувало, коли там робоча група почала працювати, і мене запросили, ми там розмовляли, от, то мова йшла про те, що а тут в групі повинні бути не тільки військові, мають бути цивільні. Справа в тому, що війна і взагалі безпека, тут вже говорять не просто війна, а говорять безпека країни. Безпека країни – це складна штука, і це треба, щоб і цивільні, і військові це розуміли. І тому по-хорошому треба половина цивільних, половина військових. Причому рівень такий, що це мають бути майбутні генерали, це майбутні командувачі там по напрямкам, і це мають бути, можливо, майбутні міністри чи державні секретарі, скоріше. От. Тобто отакий рівень, тобто це мова йде про вищий рівень еліти, яка має бути, в, ну, скажімо так, запрограмована на національну безпеку України.
Тобто, наскільки я розумію, ментально ми вже багато чого опанували, але хотів би, щоб ви надали свій коментар таким подіям. От у березні наш верховний головнокомандувач, президент Зеленський, сказав, що він не буде президентом тієї країни, яка буде проситися в НАТО, тому що немає чого доводити, ми все вже всім довели. А 30 вересня все ж таки Україна подає офіційну заявку на повне отримання повного членства. Чи це політично логічний крок, чи це політично вагомий крок? От як ви до цього ставитесь? Чи може за ці півроку відбулися кардинальні якісь зміни взагалі у світі, які дозволили українській владі переосмислити ситуацію і підійти от саме так до цього? Я думаю, що нам треба думати про реалії світу. Те, що було зроблено, в принципі, все нормально. З точки зору інформаційної, з точки зору впливу на українське населення, на наших військових, на нашу громадськість, все це було зроблено правильно. Ну, свого часу казали, нас не хочуть приймати, а от тепер ми вже показуємо по факту, що ми є. Насправді ситуація набагато складніша. Я, до речі, я хотів би сказати, що якщо ви чуєте від людини, яку ви запрошуєте, що це дуже просто щось зробити, то припиняйте з нею розмову. Зараз в світі немає простих речей. Все дуже складно. От в неділю виступав на з'їзді Сі Цзіньпін і говорив про нову стратегію Китаю. Ви знаєте, у мене великий сумнів, що таку кількість дронів здатний випустити Іран. Великий сумнів. Навіть якщо це їх там збирають в Таджикистані, я думаю, наша розвідка би багато чого знала. Я не хочу нічого казати, але я так розумію, що надто вони не так, такі великі. Комусь це цікаво. Комусь це дуже цікаво, і я так думаю, що йде серйозна допомога у цих питаннях. І оця ось Пекін, Тегеран, Москва, вона може вималюватися, і тому ми повинні за цим слідкувати. По-друге, треба розуміти настрої людей в країнах, які навіть дуже добре до нас відносяться. Люди там більше думають про своє життя, думають про те, що за енергію треба платити більше, і настрої, та там якась Україна заважає. Та, Господи, там з нею. Такі настрої теж є. І це, нам треба це враховувати. І тому позиція Німеччини завжди була такою, знаєте, не дуже доброю. Вони вважають взагалі, що ми повинні бути в аграрному куті розвитку Україна. Франція завжди, Італія. Тобто у нас є питання. У нас такий надійний союзник – Сполучені Штати Америки, але в Сполучені Штати Америки от скоро будуть вибори. І хто знає, це демократична країна, як вона може там повернутися, а потім нарешті будуть президентські вибори. І заяви Трампа ми теж повинні враховувати. Тому я особисто вважаю так, це моя особиста точка зору. Все-таки в НАТО нас зараз по факту, я маю на увазі, де юре не візьмуть. Але куди вони дінуться? Україна повинна поставити себе таким чином, що ми найсильніша армія Європи, по факту так є, да, завдяки західному озброєнню. Але ми його випробовуємо, ми показуємо, що знаєте, що ваші гаубиці, вони на 3 дні роботи, а не більше. І ви, коли свої випробування, ваші стандарти НАТО на те, щоб зробити там 10 пострілів чи 15, і це вже ви приймаєте на озброєння, то вибачте. А щоб гатити декілька діб підряд, вони здатні це зробити чи ні? Тобто нові вимоги, високі стандарти, які задає вже українське військо, задає Україна, які вони мають під це вже, хочуть чи не хочуть, підлаштовуватись. Ви знаєте, з'явилися вже такі гінці, які кажуть, у нас є фірма, давайте ми будемо такими посередниками, щоб випробовувати нове озброєння у вас на фронті. От, тому що тоді його легко буде продавати у світі. Ну так, і воно звучатиме, да? І воно звучатиме і так далі. Тобто випробовано в Україні, от в реальному бою.
Оце речі, які дуже важливі. Юрій Іванович, от ви багато мали справу з перемовинами, знаєте, як позиції різних держав. От багато фахівців кажуть, після повної поразки російської армії Україна таки може вимагати там вступу до НАТО і отримати повне членство. Я хотів би, щоб ви вже сказали, що все у світі складне. А от виходячи з цього, з цих складностей, от припустимо, там один з таких досвідчених генералів Бен Ходжес каже, що ми десь приблизно маємо шанс на рівні літа 23-го року фактично завершити війну зі своєю перемогою. Припустимо, що це відбулося. Скільки, на ваш погляд, часу буде потрібно, щоб переконати ті країни, які є стримані, такі як Угорщина, такі як Туреччина, як Болгарія? От скільки часу, чи це може одразу так кардинально все змінитися, і нас кажуть, так, давайте, ви будете повне членство в НАТО? Чи це буде величезна така ще робота, і якщо робота, то скільки часу? Треба готуватися до довгої повсякденної роботи. По-перше, нам треба відновити нашу енергетичну потугу. І для того, щоб ми були сильними, Україна має видобувати хоча б 40 мільярдів кубометрів газу. Тобто вдвічі збільшити. Тоді ми будемо мати якусь незалежність. Я просто при мені, коли був прем'єром, то ми споживали 76 мільярдів кубометрів газу. Я мріяв про те, що як скоротити, ужатися до 65. А зараз мова йде, що навіть 30 для нас це вже якби забагато, із-за того, що втратили дуже багато промисловості. Населенню потрібно 17, такий рівень. От, ми видобуваємо якраз таку кількість. Тобто в балансі це є, але промисловість треба відновлювати, ну і так далі. Друге, нам треба продавати електроенергію, в першу чергу нам треба пройти на Балкани. Якщо рубільник буде в Україні, то нас будуть поважати, а ні, так ні. І треба розуміти, що вони дуже всі прагматичні люди. І ми маємо все зробити для того, щоб їх підвісити на наш рубільник. Їм це потреба є, вони хочуть цього. Західна Україна, Закарпаття, газовий хаб. Ми можемо його створити за допомогою, я думаю, що тільки американські компанії, і зацікавити в тому, щоб ми це зробили. Ми там можемо зберігати до 30 мільярдів кубометрів газу, а якщо потрошки там інвестиції, то до 32 можна це зробити. Це значить, що ми могли б мати можливість теж впливати на ринок газу в Європі. Тобто мова йде про те, що не тільки про там, яка буде наша військова потуга, а мова йде про те, наскільки ми будемо економічно здатними бути необхідними для Європи. Для країн, які в кінці кінців складають НАТО. Ви зараз кажете про загальний економічний потенціал, а якщо брати оборонний потенціал? Оборонний потенціал, можу сказати так. Ми навчимося. Ви знаєте, є фантастична штука. Це коли наші новітні розробки, які роблять наші приватні підприємства, вони будуть їх затверджувати за 3 місяці, а не роками, як зараз. До цього було по стандартам радянських часів ще. Я маю надію, що вся оборонка стане приватною, тому що одержавлена структура, вона не гнучка, вона не здатна працювати, не здатна сьогодні зробити серйозні розробки і рухатися вперед. Ми повинні думати про те, що цей досвід, який ми маємо, війна закінчиться, він досить швидко піде, цей досвід. Тобто він вже буде відставати, тому що, на жаль, в світі війни будуть весь час. І вони будуть продовжуватися, і ці конфлікти тримаються тільки тому, що тут всі, вся увага тут. Як тільки український-російський конфлікт закінчиться, вже в іншому місці знову щось вибухне. Ви подивіться, що робиться навколо Тайваню. От тому такої уваги до України не буде. Нормально буде тоді, коли ми будемо мати серйозну українську верхню еліту, навченою як і в прямому сенсі. Мені як професор університету Шевченка, знаєте, я говорю про освіту, щоб вони були навчені, щоб вони були різносторонні люди, а з іншого боку, важка тема.
тема українського національного егоїзму. Ми повинні розуміти, ми нікому в світі не потрібні. Ми потрібні самі собі, ми потрібні своїм дітям, онукам і так далі. Тобто ми повинні все зробити для того, щоб бути сильними настільки, щоб вони нікуди не поділися. Щоб вони нас просили вступити в НАТО, бо хто з них має такий досвід, гарячий досвід, який має Україна? Хто з них здатен сьогодні так управляти всіми цими системами і новітніми прийомами боротьби, які сьогодні є тут в Україні? Ви, крім того, є головою наглядової ради Ліги оборонних підприємств, а там близько сотні приватних оборонних підприємств. Я хочу запитати вас, яке ваше відчуття? Оце війна, чи відкрила вона шлюзи довіри? І чи можемо ми розраховувати на те, що натівські компанії прийдуть до нас з технологіями, що ми будемо спільні проекти робити? Чи це все ж таки ілюзія на сьогодні? Що змінилося? Оці раніше зачинені двері трошки відчинились. Не навстіж. Трошки. По-друге, мені невідомі дані про те, що вимагають відкати. Що було повністю при Януковичі, це було просто, а потім з 14-го року по 19-й це теж було, на жаль, вимагання відкатів від приватних підприємств за те, що дадуть замовлення. Ситуація змінилася в цьому плані. Але формальні документи все одно діють. І колись мене одна мудра людина, колишній міністр оборони, прем'єр-міністр Євген Марчук мені сказав так: ти можеш перемогти у великій битві, тебе спитають за конкретну якусь річ. Я розповідаю вам конкретну річ по Гостомелю. Ну, ми з групою добровольців, волонтерів, ну, трошки там допомагали. І от там працював заступником керівника військової адміністрації одна людина, яка відповідала за зв'язки з військовими, з силовиками, з усіма і так далі. Тобто розмінування йшло і так далі. Це треба було побачити ті ліси біля Гостомеля, побиті цими снарядами, осколками. Знаєте, вони як поранені люди стоять отак, ці дерева. Ну і було прийнято рішення, що треба зрізати ці дерева і відправити трошки північніше на потреби оборони. Зараз працює прокуратура, бо добрі люди написали, що ці дерева були знищені неправильно, що їх використовували зовсім в іншому місці і так далі. І зараз всі працюють над цим. Всім є робота. Тобто, оце, знаєте, треба змінити ситуацію. Я думаю, що дуже важливо буде, щоб коли наші військові повернуться, що найбільш такі корумповані структури були просто начисто замінені, але, знову ж таки, підготовленими насамперед людьми, які чесними людьми, які там на фронті, вони переплавились, вони інші люди. Це інша українська еліта, яка прийде сюди. Нам треба це все зробити. Ну і одночасно ще одна річ. Є така тема блокчейн-технології. Це тема цифровізації. Я повинен сказати, що це, напевно, найбільш успішне міністерство сьогодні, крім Міністерства оборони. Ми про нього багато говоримо. Дійсно, туди вся увага суспільства. Але Мінцифра сьогодні демонструє хорошу роботу. Разом з тим, якщо говорити, що ми в 30-му році повинні бути у складі Європейського Союзу, в НАТО, і ми повинні стати лідером хоча б Східної Європи на той час, то для цього ми повинні впровадити блокчейн-технології всюди. Чому я весь час кажу про блокчейн-технології? Тому що будь-який запис залишається навічно в хмарах, як кажуть. І тому використати це, тобто просто затерти неможливо. Треба писати, що раніше було неправильно, а тепер правильно. І це мають бачити всі. Ключова фраза тут – красти прийдеться відкрито, на очах усього суспільства. І тоді ми маємо розуміти, що це стосується і в тому числі і постачання в армії, і всюди. Тобто перехід на блокчейн-технології, крім того, що це значно прискорює все, але це дає можливості нам, скажімо так, різко скоротити рівень корупції.
Бо прийдеться відкрито, прийдеться фіксувати і створювати лобістські групи, як в Сполучених Штатах Америки, і офіційно платити їм за те, що вони пробивають якийсь закон у Верховній Раді чи якусь постанову Кабінету міністрів. Тобто це речі, ми маємо змінитися. І тому моє звернення до українців таке. Спочатку ми себе повинні змінити, ми повинні зрозуміти, що ми стали іншими людьми. І посади в майбутньому надавати тим, хто пройшов горнило фронту. Юрій Іванович, я тоді хочу в якості такого останнього запитання задати в контексті того, що ви сказали. Є ж ознаки того, що ми змінюємося? Да? Яка має бути ознака? Ми створили ракетний щит стримування, або ми умовили американців розмістити тут, як в Південній Кореї, свої озброєння, і вони нас боронять. Або ми стали членом НАТО. Ви знаєте, офіційно стати членом НАТО, ми повинні стати ним по факту. Ми повинні стати кращою такою збройною одиницею, яка наші збройні сили повинні показати, що вони на голову вище усіх наших сусідів. І коли ця хвалена Німеччина розібралася, що у них твориться, і яка готовність їх військ, то де вони там в порівнянні з Україною? І тому я вважаю, що в цьому плані вони не захочуть воювати, вони не захочуть мати велике військо. Ви знаєте, це, по-моєму, історично так. Починаючи десь з 9 століття, українські воїни, ті, хто тут сущі були на нашій території, вони весь час були у складі війська. І потім це була традиція. Богдан Хмельницький воював за командою польського короля, було відправлено військо, яке на замовлення французького короля воювало в Іспанії. Там Богдан Хмельницький воював. Тобто для українців воювати за кордоном – це якось так, ну, нормально вважається. Я так думаю, що ми будемо співпрацювати з НАТО обов'язково, так воно є. І ми будемо в тих операціях, які НАТО буде проводити, будемо брати участь. І це будуть кращі військові частини в світі. А потім по факту стане так, що, ну, як же так, чому не оформили офіційно? А тому, що Угорщина заважає. А тому, що хто там ще заважає? Я добре пам'ятаю своє враження, коли я сидів на одній великій нараді європейських країн Півдня і Сходу Європи, ну, від Центральної Європи і далі туди, на Південь і на Схід. Я так подивився, всі уважно кожного керівника делегації, я побачив, Боже, ми просто зобов'язані бути найсильнішими. Ми просто, у нас все є, у нас є всі потуги для того, ми повинні це зробити, ми велика потуга. Знаєте, це треба реалізувати. І знову ж таки, дуже хотілося б, щоб ми розуміли, що поважати себе в першу чергу, поважати наших військових, які сьогодні здатні. І які сьогодні повинні сказати добрі слова з приводу інформаційного фронту, який ви теж представляєте. От, ну, в цьому плані досить непогано висвітлюється те, як наші військові себе ведуть, як іде робота. Ви знаєте, я спілкуюсь з нашою територіальною обороною, з військовими, повинен сказати, що настрій нормальний. І це тема йде ще така. Ми повинні вчити молодь і вчити оцих людей, які вже загартовані, вони прийдуть. Перше, що треба зробити, нам треба їх навчити, як управляти в цивільних умовах. Вони мають змінити оту корумповану структуру, яку ми, на жаль, маємо в багатьох місцях. Юрій Іванович, я вам надзвичайно вдячний. Ви надали такі погляди і оптимістичні, і реалістичні одночасно. Тому я думаю, що вони будуть дуже цінними для нас. Дякую, що ви до нас завітали і що така розмова відбулася. Сьогодні гостем програми «Фронт Бадрака» був Юрій Ханнуров. Прем'єр-міністр 2005-2006 роках та міністр оборони України 2007-2009 роках. Побачимось.